Не менш відомим був і кліп, знятий на цю пісню. З нього, в принципі, всі дізнались про існування цього танцю. Він став ніби наочним посібником для багатьох прихильників ламбади. Кліп розповідав історію дружби і любові між двома дітьми. Високою худорлявою білою дівчинкою-блондинкою і меншим за неї зростом темношкірим хлопчиком. Ці ролі в кліпі грали діти Роберта і Чіко, які стали дуже популярними в той час. І їм запропонували створити вокальний дует, на який вони погодились, і стали виступати як гурт «Чіко and Роберта». Перша пісня була випущена в 1990 році, яка мала назву «Frente and Frente». Вони записали ще декілька пісень, але в 1993 році гурт розпався. Згодом діти виросли і обрали собі професії, які дуже далекі від шоу-бізнесу. Роберта стала ветеринаром, а Чіко – пастером.